З тернополянкою Парасковією Трач наша знімальна група зустрілася в Лемківській церкві. Сюди жінка приходить щомісяця в першу суботу на поминальну літургію за земляками-лемками. Молимось Богу і за ті душі, які залишилися на Лемківщині, в Націні, коротше, за всіх українців, які залишилися там, в могилах, або і не в могилах, бо всякі були переїзди, і десь по обочинах доріг похоронені. Жінка згадує, відколи в 2013-му заклали камінь під храм Вознесіння Господнього, що на вулиці Львівській у Тернополі, вона разом з сином і внуком допомагала на будівництві. Архітектура цієї церкви – це ідентична з тою, які на Лемківщині. Три – банна і дерев'яна, і брами одна і друга. Це лелеки, бузьки, як кличуть нас там на Лемківщину. Для Парасковії Лемкині є ще одна місцина в Тернополі, куди зазвичай приходить з квітами. Приводить туди своїх гостей, туристів, молодь. Це сквер на вулиці Січових Стрільців. Я вам покажу, де на цьому пам'ятнику є я. Я так гонорово кажу, що я тут є. І привожу їх сюди. Ось, будь ласка, це віз. На возі мамця сидить з маленькою дитиною. І я всім кажу, то є я. Біля пам'ятника жертвам депортації з Лемківщини, Холмщини, Націння жінка оповідає свою історію. В січні 45-го її з батьками і старшою сестрою вивезли з рідного села Мисцова. Це центральна частина Польщі поблизу Дуклі. Ми переїздили з сім'єю, мама, тато, сестра, 22 роки їй на той час було, а мені всього піврочку. І дуже тяжко було переїжджати, був холодно, а не було ніякої можливості, нічого. Вона казала, що була одна подушечка у неї, і в ній я. І каже, сніг падає, я тобі затягую цю подушечку на личко, а тобі на ножки сніг падає. Потім я затягую ту подушечку на ножки, а тобі знову на личко падає сніг. Коротше, то було страшно. Страшно те все зараз навіть слухати. Може, дитиною я так не думала, що то щось страшне, а коли я вже мама, бабця, я собі представляю, яка то була тяжка материнська доля, і материнська, і батьківська, і всіх доля переселенців. На Дніпропетровщині, в селі П'ятихатки, родина перебувала близько року. Не прижилися лемки в степах. Повернулися ближче до своїх гір, каже Парасковія. Оселилися в Тернопільському районі, в селі Жуків, нині Соборне. Ми приїхали в Жуків, сіли на місце, в хатинку таку не вельми добру і не вельми хорошу. Це була хата поляків, яких переселили в Польщу. До Тернополя Парасковія переїхала після закінчення Львівського університету, факультету журналістики. Понад 30 років працювала в газеті «Текстильник». Вона була біля витоків товариства «Лемківщина» на початку 90-х. Далі із земляками відкривала пам'ятник жертвам депортації. Щороку бере участь у фестивалі «Лемківська ватра». Польська сторона проводить лемківські ватри у Ждині, їздимо туди, наше товариство їздить, їздимо автобусами. Я пам'ятаю, як в 72-му році ми 12 автобусів їздили, а ще робили так, що покущово брали ці місцини і їздили, кущі по селах, ходили, відвідували села, відвідували могили. Тяжко про це згадувати, тому що кожен старався на цвинтарі відвідати своїх родичів, і взяти хоча б з тої місцинки грудочку землі привезти і на могилу своїх родичів посипати. Парасковія Трач виховала сина і доньку, має двох онуків. Коли діти були малі, згадує, співала їм лемківські колискові. Як дочка моя Оксаночка була маленька, дуже цікавилася лемківськими танцями, лемківською співанкою. І я старалася її вчити, і вірші, і цей, особливо свій, знаєте, я і свій читала, та й всім дітям. Ємся гродила в тім краю, де гірські потічки по воді черчат, нуртують. Ємся гродила в тім краю, де зелені ялички за нами до гнезки банують. Тот край Лемківщиною називат, і віння домів фурт зазиват. Майже півстоліття минуло, як пішли з життя її батьки. Вже нема і рідної сестри. Залишаються світлини, спогади, сквер із символічним лемківським деревом, возом і лелекою. Та лемківська родина земляків, яка налічує на Тернопілі понад 200 тисяч.
Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному, Тернопіль.